Більше вітамінів, менше вуглеводів. Без сосисок, але з нагетсами. В Україні оновили шкільне меню. Нові норми харчування затвердив уряд, і вони почали діяти в закладах освіти з 1 вересня 2021-го. Однак для адаптації до усучаснених вимог школам дали час до січня 2022 року. Чи готові заклади до новацій, як зміниться раціон учнів та що діти і викладачі думають про кулінарні експерименти – дивіться далі. Сирна запіканка з бананом, чахохбілі з куркою, кускус, курячі нагетси, банош та пудинг. Такі страви не в ресторанному меню, а у шкільному. Ця різноманітність має зробити шкільний раціон збалансованим та корисним, переконані в МОЗ. Міністерство охорони здоров'я має затвердити таке уніфіковане 4-тижневе меню, яке буде таке стандартне, і воно буде направлено на всі заклади освіти, і вони зможуть використовувати це стандартне меню, до якого будуть включені всі норми харчування, тобто 100%, послідовність, поєднання страв і таке інше. Раніше в раціоні учнів були страви з понад нормовою кількістю солі, цукру, хліба та жиру. Тепер норми знизили. Зокрема, цукор не має перевищувати 7,5 грамів на один прийом їжі, а кількість хліба зведена до 30-50 грамів. За новими стандартами у дітей має бути більше м'яса, молочних продуктів, фруктів, горіхів та ягід. Натомість під забороною копчене м'ясо, рибні консерви, снеки, ковбаса та сосиски. Сосиски – ті, що є в доступі до харчування середньостатистичної людини і дитини, вони в своєму складі містять, по-перше, мінімальну кількість м'яса і, по-друге, велику кількість штучних домішок, які не негативно впливають на здоров'я дитини, в першу чергу на нервову систему. На Дніпропетровщині школи тільки-но готуються до переходу на оновлене меню. В обласній Держпродспоживслужбі кажуть, здебільшого експериментують з окремими стравами. Єдиний, хто наразі повністю збалансував їжу – обласний ліцей «Синергія». З 1 вересня харчуються по-новому понад 400 учнів. Кухарі зізнаються, до новомодного меню призвичаються разом з дітьми. Опановувати сучасні рецепти допомагає інтернет. Сьогодні на обід з нетрадиційного – курячі нагетси. Вони готуються у нас в параконфектоматі і зажарюються без рослинного масла. Та мінестрони. Це дієтичний суп, в якому овочі корисні для дітей. Тут немає, як звичайно, пасіровка на кучу олії, жира, сливочного масла. Тобто все корисно, нічого зажареного, вредного для употреблення. Зазвичай, коли люди вперше чують назву мінестрони, може здатися, що це щось складне або надто дороге. Однак це звичайний овочевий суп, який добре відомий в італійській кухні. Свіжі літні овочі та ароматні спеції – ось і весь секрет цього легкого супу. Та чи до смаку він дніпровським учням? Зараз дізнаємося. Мені сподобалось, але я трішки додав туди перцю. Мені подобається те, що тут багато помідор і що. Тут достатньо велике кількість овочів. Для дієтичного питання, я гадаю, що це дуже достойний суп. Це зараз діти називають харчування дієтичним. Однак спершу їжі без ковбаси, з мінімумом солі та цукру, оголосили бойкот, каже директорка закладу Марина Ващенко. Фу, лобі, невкусне, фасолю ми не їмо, зовсім не їмо. Де наше масло, яке їм давали, кожного дня вони їли солодовершкове масло. А чому хліб такий, а не такий? А що хліба мало? Оце питання вони задавали. Ми, звісно, були в шоці, тому що ніколи такого не давали, а тут дали та й... Сказали, їжте. Так, їжте, сказали. Кулінарний супротив учнів поволі долають. Новий харчовий інтерес формують усім педколективом. Ми їм пропонуємо, а давайте хоч ложечку, а давайте хоч трошечки. Серед дегустаторів шкільної їжі і батьки. За словами психологів, смакові звички та вподобання дітей – віддзеркалення того, що і як їдять в родині. Якщо батьки харчуються на швидкуруч або майже не вживають овочів, дитина таку поведінку повторюватиме. Коли я спробувала, дуже все вкусно, я з'їла більше, ніж треба. Із предложених 10 котлет на 10 чоловік, я, мабуть, з'їла 3. Оновлені шкільні страви ми запропонували скуштувати і одному з дніпровських рестораторів. Олексій Клочко в ресторанному бізнесі за 20 років, тож знає, чого додати та як подати, аби їжа смакувала. Спочатку дегустація мінестрони. Вкусна, насищена, доволі багато повноти вкусу.
Овощи сварены хорошо, они не разваливаются, не развариваются, суп не является, скажем так, кашей. Теперь черга наггетсів. Весьма вкусно. Можно трохи пряночек. Тот же кориандр, немного совсем сладкого карі или паприки тоже. Креативне оформлення страв не менш важливе, бо спершу їжу смакують очима, переконаний ресторатор. Натхнення, трохи фантазії і звичайний набір продуктів заграє по-новому. Можна, дійсно, використовувати якісь ще форми, так називаємо, які створюють форму, придають блюда. І вже непосередньо на ту ж гречку, виложену через форму, класть тут же наггетс, да, або украшати цю зелень, яка являється полезною, вкусною. Хочу знову повернутися в школу. Здесь вкусно кормять. Самі ж учні не такі одностайні в оцінці оновленого меню. Кажуть, поки що його розкуштовують. Ми стали їсти більше м'яса, стали давати менше цукру. Мені подобались сосиски в тісті. Це єдине, що б я хотів повернути. Це дуже незвично для нас, тому що додалися багато нових страв. І не всі харчуються таким, не всі полюбляють. Але є дуже смачні страви. З попереднього меню білого хліба не вистачає. Нове меню для українських шкіл розробила команда відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка. У новому раціоні школярів 160 страв, які мають повторюватися раз на місяць. У них дозволили використовувати різні спеції та ароматні трави. У перехідний період заклади освіти повинні призвичаїтися до нової системи та налагодити закупівлю продуктів. Нас безпокоїть деякі позиції по новому меню, тому що ринок не готов. Кускус для нас, екзотика така, которая она представлена на рынке, даже не во всех сетях представлена. Да, она вкусная, безусловно, интересна, но ее на рынке в достаточном количестве, вот я просчитал по нашему предприятию, где мы сейчас находимся, 15 килограмм на одно блюдо. То есть, когда обратятся предприятия, сотня предприятий, то на рынке его просто нету. Серед проблем, які також можуть гальмувати перехід на нову систему харчування, недостатня кількість та якість обладнання, неналежні умови на харчоблоках та в обідніх залах, зазначають у Держпродспоживслужби України. Її фахівці напередодні нового навчального року перевірили зо 2000 шкіл. Порушення виявили у 65%. На сьогодні ще є ті школи, які були побудовані в 60-70-ті роки, і цей харчоблок, можливо, дійсно не відповідає за набором приміщень, санітарно-гігієнічним вимогам. Він не дозволяє дотримуватись поточності технологічного процесу. І, звісно, для того, аби запровадити, повноцінно запровадити всі норми харчування, які передбачені новою постановою, необхідні певні бюджетні призначення, яких на сьогоднішній день у нас, на жаль, поки що не вистачає для 100% виконання цих норм. Поки школи адаптуються до нових їстівних норм, уряд наклав мораторій на штрафи. Серед тих, на кого теж розповсюджуються сучасні стандарти – дитсадки та табори відпочинку. Валентина Максимович, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».